Вас вітає Луч. Лот номер 10. Брендовий одяг. Levi's плюс COS. Кількість одиниць. Ціна. Загальна вартість лоту. Все вказано в описі. Також там телефон, за яким ви можете зробити замовлення або дізнатись деталі, як все працює. Тут є дві ціни. От, наприклад, на футболці ціна йде 10,5 євро за одиницю. А інший одяг коштує 17,5 євро за одиничку. Лоти дуже відрізняються один від одного. Так, ці футболки в комплекті дві одинички йде. Вони рахуються як одна одиниця. Тобто ось це лоти, ой, футболки і плюс цей комплект. Так, блок COS. У COS нема тут бірок. Але бірки є зсередини. Це дуже красива така блуза. Колір, який є трендовим у 24-му році. Ця рубашка прямо стиль COS дуже вгадується. Шикарна сукня. Базові речі, це основа. Так, це тут 100% кашемір. Такі трикотажні штани в стилі спортшик. Дуже класні палаццо. Ця модель є в кожному лоті. Дві одинички. Який шикарний піджак. І блок, джинси, брюки, спортивні штани від Levi's. Модель скіні з високою посадкою. І, як кажуть експерти, то ця модель наряду з широкими штанами буде зараз дуже популярною. Саме висока посадка. Легенькі такі. На резинці дуже зручні. Такий варіант. Клітинка прямі. Класні. Так, спортивні трикотажні штани. Тут у нас йде дві одиниці. Далі. Такі трикотажні штани прямі. З розрізом. І остання одиничка – це легінси. Отже, ми з вами передивились лот номер 10. Він класний. На зв'язку ваш Луч, мирного неба!